звуть Мілана Висяткевич. Вітаю вас на каналі Мілана Music Theater, корисному музичному каналі для батьків і вчителів. Зараз на вулиці весна, запахло тема весною, хоча і лютий місяць. І тому вже хочеться співати весняні пісні. Сьогодні мені хотілося б поділитися з вами естонською народною піснею про зозулю, яку я переклала на українську мову. Якщо вам сподобалася ця пісня, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і до нових зустрічей!